Тегеран несе повну відповідальність за руйнацію відносин з Україною. З урахуванням численних руйнувань, завданих іранськими дронами цивільній інфраструктурі України, смертей та страждань, завданих нашому народу, а також у зв'язку з появою повідомлень про можливе продовження постачань Іраном зброї Росії, я вношу на розгляд президента України пропозицію про розірвання дипломатичних відносин з Іраном. Ми ніколи не займали антииранську позицію. Але після того, як Іран став співучасником злочину агресії та злочинів Росії на нашій території, ми сьогодні займемо дуже чітку і чесну позицію. Сьогодні Україна надішла офіційну ноту уряду Ізраїлю з проханням невідкладно надати Україні системи протиповітряної оборони та започаткувати якісне співробітництво щодо отримання Україною відповідних технологій. Іран, ви знаєте, що Іран – це червона лінія для Ізраїлю. І після того, як Іран напряму, по суті, став співучасником злочину агресії проти України, я думаю, будь-хто в Ізраїлі, хто ще має якісь вагання щодо того, допомагати Україні чи не допомагати, він повинен ці вагання, по ідеї, повинні розвіятися. І ми будемо працювати над цим з нашими ізраїльськими партнерами. Якщо дійсно політика Ізраїлю полягає в послідовній протидії деструктивним діям Ірану, то настав час Ізраїлю відкрито стати на бік України. Вчора на засіданні міністрів Європейського Союзу я закликав запровадити санкції проти Ірану за допомогу Росії у вбивстві українців. Жорсткі санкції проти Ірану особливо актуальні зараз, коли ми бачимо повідомлення про наміри іранської сторони передати Росії балістичні ракети для використання проти українців. Дії Ірану – це підлість та брехня, яку ми не будемо терпіти. Адже всі ці дії Іран зробив, паралельно розповідаючи нам про те, що він проти війни і не буде підтримувати зброєю жодну із сторін. Тегеран несе повну відповідальність за руйнацію відносин з Україною.